А нічого такого. Що зараз буде відбуватися? Зараз. Таке, ну, є вирогідність, що зараз, бачите, світло на шпані все стоїть. Можемо запитати в колеги. Колега. Зараз будуть лідери фракції «Батьківщина», «Удар» та «Свобода». Будуть, приїдуть все ж таки і будуть давати якусь конференцію. Або Ештон, Кетрін Ештон буде тут. Що у нас тут? У нас? Have a nice meal. Київ. Спільно ТВ. Бачення. Юра вже прийшов чи ні? Він прийшов і кудись пішов по справах. Ясно. Ну, виявляється, ми ще з однієї компанії. Так що я попрошу це кадри. Окей, дякую. Туди ми вам поки. О. У мене такі чехольчики. Чорненькі красиві. Де ми вам покажу, щось покажу. Увага, допоможіть знайти зниклі речі в GoPro Hero Type Recorder H1. Ви що? Такі дорогесенькі і дуже корисні для журналіста. Можливо... Ой, вибачте. Можливо... Треба буде придбати. О, тут є чайок, тут є смачненьке. А нема більше нічого. Все з'їли люди. Буде відбуватися, буде? Це буде брифінг Руслани. На 8 години призначений. На 8? За котра? О, 8:26, нічого собі. На 8 годину призначений? Так. А, тобто вони вже півгодини чекають Руслана. Руслана запізнюється, каже. Я це вже в Твіттері прочитав, але не знаю, що закритиво запізнюється. Тепер ми знаємо, куди визнюється. Ми зараз прямо тут з вами попрацюємо. SCTV. Тут станемо. Нас тут проженуть, ні? Людям покажуть далі. Зараз набирають фотографії. Тут зараз журналісти з різних країн, не всі навіть розуміють не те, що українську, а просто російську мову. Оцей чолов'яга нам допомагав налаштувати камеру нашу. Але в нього нічого не вийшло, насправді. У нас не вийшло нічого. Але... Все ж таки він нам намагався допомогти. І ми підключили його тюльпанами. Все. Десь тут має ходити British, навіть channel. Британський телеканал. Новин, який вчора був нами на кріпосному вчора. Його там співали такі два-три хлопці в синіх жилетках. Ну всі жовтих та помаранчевих. А вони в синіх були. Ото. Отакі справи. Поки що можете писати щось у чат, у social stream. Я може вам поясню якісь питання і що. Зараз зайду спитати.
спеціально для вас зайду. Руслана прийшла. Бачите, вже Руслана прийшла. Щось вона не заходить. Так. А, ну логічно. Логін, пароль. Ми зараз зайдемо. Ми зараз знаходимось у будинку профспілок, де зараз розташовується штаб-квартира, ну, прес-центр. Ми зараз у прес-центрі. Бачите напис «Штаб національного спротиву». О, виговорили. І зараз відбудеться брифінг.
Яка камера від еспресо? Яка камера від еспресо? Хто знає? Ніхто не знає, яка камера від еспресо. Але якась її. От постій там. Маки, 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 треба маки, маки. Айфони, все правильно. Android і Windows відстій. Ми, друзі, трохи почекаємо, так? Якщо ви не проти, тут таке щось. Буде цікавеньке, тому я вважаю, що це перша так від спільно ТВ вам буде трансляція прямо з цього, з прес-центру. Це те, що бачите на екранах постійно, то ви побачите прям, не те, що ви бачите екран через екран, а ви прям живий запис побачите, розумієте? Це просто фурор, вах-вах-вах. Алло. Що? Я на камері. Так, я не поняв. Я зараз в прес-центрі. Да, де яка? Оце наша... Яка? Ну, бачу. А як я, ти можеш мене бачити? Так, де камера? Так я бачу. О, ти прекрасно. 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 Чуєш? От іде. Ти знаєш пароль від Wi-Fi R2D2? Так там тут непонятно, що написано. Ну, то тут щось таке непонятно написано. Ти знаєш його на пам'ять чи ні? А, то тут під кришечкою написано. А як кришечка відкривається? А тут вона скотчем заліплена. Ну, запобіжка? Ну. А, то кришки. А, я понял. И что тут у нас? Красный ты. Ну да. Добре. Давай. Тут мені таку штуку сказала, що я знаю тепер, де мій Wi-Fi, пароль від Wi-Fi. Це дуже добре. Так.
секунду. А я вам не скажу, який пароль. Ви будете приєднатись до нашого Wi-Fi, нам це не потрібно. Ого. Є. Це просто круто. Ой. Потримай, будь ласка. Потримай. Видно. Не потримай. Давайте, щоб зігрітися. Як це класно, коли тобі тепло. Так, все, я повертаюся. Всі вже наготові майже. Але Руслана нема. Це так щось. Сумне яке.
Славу, ви будете профспілок. Хлопці, дівчата, вибачайте, бо такі справи, у нас все дуже примітивно. Всього-навсього Wi-Fi модем, Wi-Fi мочки. Ви знаєте, що у нас з інтернетом в країні, мобільним дуже все погано. Ну, сваріться, що там щось пропадає, щось лагає. Бо, ну, ми ж цьому не винні. Кращої апаратури ми не знайдемо. Тільки там, не знаю, за кучу грошей, якщо десь знайдемо. Ретранслятор, як канали нормальні працюють. Так, але ж на це треба гроші, а у нас їх немає, у нас вже. Можемо як можемо. Слухайте. Слухайте, реально, ну це вже, блін, не справжня дівка, це вже занадто так запізнюватись. Зараз підемо. Треба піти, взяти її. Прийшов, дивлюся на неї. От. Ну, пойду-ка я гляну, може ще що-небудь вкусненько. Вони... Сиди тут. Колеги працюють прямо на базі. Ну, що поробиш? Тільки хардкор, тільки польові умови. Всі чекають Руслана, всі. Чекають на Руслану, а її немає. Вона відпочиває. Що це? Це моє яблуко. Ми зараз будемо їсти яблуко. Дуже смачне яблуко. Корисно їсти яблуко.
плюс один не дочекався. Тому, друзі, давайте так, не дивіться один плюс один, не дивіться їх. Бачите, вони, їм все по барабану, вони так, чисто, чисто є, чисто нема, все, нема, пішли. Є, нема, їм пофіг. У них кореспондентів не вистачає. А то нам місце змінилося. Дивіться, так станемо. Будемо вам показувати. Просто видно. Зараз тільки перевірю вас на звук. Що там у нас зі звуком? О, я фотографую, привіт. Телефон? І? То да. Так нас знімають. Так, що у нас зі звуком? Раз, два, три, і звук перегорив. Є звук? Чи нема звуку? Хто нам скаже, де? Говорить, під не вправили, як ти бачите, хто там шукає. Це тут веб-камера висить, вона теж буде транслювати. А це наш комп'ютер ще раз б'ється. Якийсь комп. Смаш яблука. Народ, несіть банки. Банки несіть, бо в наші розряджаються. 2-амперові банки несіть. Дуже потрібно. Дуже потрібні банки. На жаль, IconBit вже нема. Всіх розібрали. На розетці нема, але якщо знайдете якісь інші, Ні. Всі складаються, дивіться.
І куди складається? Один. Але не хоче народ нічого, з тебе теж йде. Але нічого, більш кислорода, кисню. Знаєш, до чого сьогодні дійшло? Мені було так сумно, що я вирішив в Вікіпедії перечитати всі правила футболу. Всі. З розмірами поля, там, стар-та-та-та. І все таке. Ви уявляєте собі таке? Взагалі. Так, Руслана. Де ж ти ходиш, Руслана? Щось там пишуть? На Фейсбук? Кудись щось пишуть? Що? Thank you.
одного разу тільки попросила мене, щоб всі дівчата все-таки пішли з Майдану. Я попросила, оголосила за сцени всіх дівчат забрати з Майдану. Попри все, серед людей залишилися жінки, дорослі жінки. Вони не захотіли йти принципово. І сьогодні вночі була достатня кількість людей, щоб все ж таки спроба зачистити Майдан не відбулася. Крім того, люди знаходились постійно в активному стані, в активній дії. Що я маю на увазі? Ми грілися, співали, танцювали, і фактично музика врятувала сьогодні вночі нас від шторму. Тим самим я можу підкреслити ще раз, що творча революція має величезні переваги. По-перше, неможливо охарактеризувати Майдан як якихось там провокаторів, група підготовлених, заангажованих людей, які здійснюють якусь там конкретно технологію зміни, захоплення влади і так далі. Тому що коли стоять абсолютно мирні люди, абсолютно прості громадяни України, стою я, Руслана, стоять мої колеги-музиканти, Фагот, Танок на Майдані Конго, Фозі вчора робив дискотеку. Фактично, ми вчора з Фаготом, з Фозі і з Фомою групи Мандри, фактично, можна так от сказати, тримали верху, якщо так дуже просто, по-простому. Тому що музика вчора реально не дала, зміти не дала технічно здійснити зачистку Майдану. Це мої особисті враження, можливо, будуть інші коментарі, можливо, буде інша якась, в тому числі, інформація. Це вам інформація від людини, яка стояла на сцені і робила свою роботу. Тепер друге. Людям, які стоять на Майдані, катастрофічно не вистачає інформації і чіткого розуміння, що може здійснити сам Майдан, чому ми тут стоїмо і чим ми можемо допомогти ситуації в Україні. Я розумію, що політично є конкретні там процедури, що не може бути от прямо зараз там відставка президента, не може бути прямо зараз відставка уряду. Ну не йдуть вони. От не йдуть і не підпишуть вони цього. А люди вимагають. Що я хочу сказати і звернутися до всіх. Стояти на Майдані необхідно. Це є віче, це є чітка форма демократії, це є чітка форма народної влади, якщо так можна висловитися, згідно 5 статті Конституції. Людям потрібно, і я говорю заклик, і я пояснюю особисто від себе, як людина, яка є поза політикою, не належить до жодної партії. Я хочу сказати і підкреслити, стояти на Майдані необхідно, добиратись до Майдану необхідно, пішки, авто, будь-які форми, хоч на конях. Я старим методом сіли на конях і приїхали. Чоловіки, в першу чергу сильні чоловіки. Дівчата, вам на Майдані вночі нема що робити. Принципово, вам треба народжувати дітей, ви застудитесь, зараз буде сьогодні особливо буде холодно. Віче, рано чи пізно, заставить всіх політиків все ж таки знайти можливість рішучі діяти. Це моє звернення і до опозиції, і до влади, що стояти вночі, повірте, це справа не для депутатів слабих. І люди, чим більше вони будуть стояти вночі, і чим більше їх будуть збиратися і в день, і вночі, рано чи пізно, це потрібно буде конкретні рішучі дії. Ми б хотіли знати такий план, чітко, дуже хотіли б знати. Ми розуміємо, що нам треба виграти час. І це мій єдиний аргумент зараз для людей, що ми маємо виграти час. Необхідний для того, щоб відбулися всі, вся модерація між політиками України, за кордоном. Я однозначно закликаю і європейські, і закордонні структури більш рішуче зараз допомагати Україні. Якщо є якісь там процедури дипломатії, які там потрібно місяць, півроку, рік. Так, ми будемо стояти місяць, півроку, рік до 2015 року. Наприклад, якщо владі потрібен цей меседж, я можу дати, що ми будемо стояти, наприклад, до 2015 року. Так що рано чи пізно ми все рівно підуть, тому що народне віче не закінчиться. Моє переконання, що народне віче відбулося, в принципі, як явище. Майдан – це є
такий, якщо хочете, конкретний символ цього явища, а по всій Україні протистояння буде тільки зростати, особливо чим більше буде спроб у влади здійснити злочин проти народу, задавити суспільну думку, тим більше ця думка буде розростатися. Людей буде спротиву більше, більше. Тобто влада своїм подавлянням мирних демонстрацій ще більше провокує людей здійснити народні речі по всім містам України. Але я б дуже просила всіх організаторів інших Євромайданів, в інших містах, в тому числі за кордоном, українських громад, будь ласка, у вас вже є чіткі групи активістів. Приїжджайте на Майдан. Всі потрібні на Майдані. Майдан – це є найбільш важливе місце, на якому постійно має бути достатня кількість людей. Хочу підкреслити, що в ніч 30 листопада залишилася невелика кількість студентів. Невідомо, яка була охорона. І відбулася ця зачистка. Очевидно, влада абсолютно чітко має своє бачення, що як тільки людей буде мало, як тільки вони з активного стану перейдуть в пасивний стан, розійдуться по палатам, будуть біля бочок, так як це і було 30-го числа. Моментально відбувається зачистка. Так, очевидно, вона вже не буде така агресивна, але те, що вони будуть будь-яка спроба буде ліквідувати Майдан. Будь ласка, тримайте це в голові як основну ідею. Майдан є, народне віче є, всі рухаються, все відбувається. Нема Майдану, нема народного віче, все залишиться по-старому. Це може дуже так категорично, але це моя особиста думка. Митці і музиканти, величезне прохання до вас. Підходьте, проявляйте ініціативу і допомагайте зробити Майдан, особливо вночі, енергійним. Людям це необхідно, їм потрібно допомагати вистояти вночі. Це дуже непросто. Стояти вночі необхідно, це підкреслює, що українці дуже рішучі. І вони не будуть розходитися. Тому що спроба зачистити Майдан, ви самі розумієте, буде лише вночі. Як правило, це година від 2-ї, там, від 2-ї, від 3-ї до 4-ї. Як тільки ви достояли до 5-ї ранку, все, в принципі, можна видихати і вже спокійно йти пити чай. Тобто це найбільш критичний час, коли відбуваються штурмові зачистки від 2-ї. Отак про досвід. Вчора я стояла на сцені з 2-ї до 4-ї, де спокійно мене була спроба. Причина така паніка рано відбувалася. І тут все, Руслана, бігом, я кажу, куди бігом, я не піду за себе. От хай до мене підійде, я хочу зімперку кілець і попробую вдарити на палку, чи попробую мене хтось посунути звідси. Я співачка, я стою на сцені, це моє право. Я проголошую свою позицію. Повар, які підстави мене звідси забрати, ніяк. Люди на мене дивляться, так само стоять і так само проявляють таку саму позицію. Але ще раз, політику звернемо, під ранок у нас завжди з'являється питання, чому ми вистояли ніч. Спасибі. По студентам. Я хочу сказати, на сьогоднішній день до нас звернулося вже більше ніж 160 студентів. 130 у нас. 130 звернулося, 30 мають адвокатів. 160 ми знайшли, 130 до нас звернулося по допомогу, і 30 вже мають адвокатів, і ведуться ці конкретні вже справи. Треба ще заяви, щоб не боялися. Так, ми знаємо, що є люди, які роз'їхалися, є люди, які бояться, їх залякували, вже був прецедент залякування. І ми дуже просимо, якщо ми всі зберемося разом, нічого проти кожного одного студента не можна буде зробити. Тобто, якщо ви поза зараз нашою групою, вже студентів, які подали заявку, то дійсно у вас може бути небезпека. Ми вас про це зараз попереджаємо. Якщо ви доєдналися до нашої групи, подали до нас своє прохання, і ми вас вже можемо захистити, у вас не буде такої загрози. Тому ми ще раз звертаємося до студентів. Не бійтеся. Ми розуміємо, якого психологічного і морального шоку ви отримали цей шок. Але ми вас просимо все рівно переступити через це, прийти, заспокоїтися. На території Майдану зразу стає спокійніше. До речі, моє особисте враження. Поза Майданом, можливо, страшно. Всередині Майдану не так. Вчора моя машина спеціальні служби з почистями. Дуже довго супроводжували. Добре, що я була на ній, а то я не можу зараз перед вами вже не стояти. Тому поза Майданом, можливо, страшно. Всередині Майдану ніхто ніколи чіпляти не буде, поки нас тут багато і достатньо кількість. Все, на сьогоднішній день
це всі оголошення, і вчора ми проголосили за сцену з кількома студентами, які були в ніч, позов на Азару за напад на студентів, які дві публічно, є пряма відмова публічно, назвав провокаторами, екстремістами, нацистами. Всі терміни, які сказав, що там не було студентів, були дорослі люди, і це були чіткі провокатори. Не знаю, хто пану Азарову дав таку інформацію. Не знаю, тому що я знаю, я там була. Азарова там не було, він не має права цього говорити. А я була серед студентів і можу чітко свідчити, хто там був. От, в принципі, позов, суть позову в тому, що пан Азаров прийшов просилюду на стелі, долучився про студентів за свій напад. Це не ні піар, повірте, і ніякі не інші там модерації. Це по справедливості, по правді людей, як то кажуть, образили. Прошу, прем'єр-міністр, прийдіть і чітко вибачайтеся за те, що ви, не володіючи правильною інформацією, дозволяєте собі брехати. Все, спасибі. Вибачте, я трошки так ще, можна, не відійшла, тому що цілу ніч в мене був рекорд. 8 годин я стояла на сцені. Ще так довго я на сцені не стояла ніколи. 8 годин нон-стопом. Ви на сцені не відійшли не на секунду. Все. Але це не для опусти. Ні, це не для опусти. Це для того, щоб ви допомагали людям, які приймають рішення, чи їхати на Майдан чи ні. Так, обов'язково. Я приймаю всі вночі. Це до послуг. Так, зараз наша група працює над тим, щоб здійснити всі процедури, оскільки всі процедури зміють подавати позов на прем'єр-міністра в нашій країні. Вони очевидно, що влада дуже добре готувалася до таких дій, які зараз відбуваються. І тому зараз я хочу людям всім пояснити, чому треба довго стояти на Майдані. Тому що влада однозначно підкріплилася всіма необхідними вже перед тим прийнятими там чи законами і так далі всіма речами. Просто так їх відправити у відставку не буде. Тому в принципі, ми готуємося зараз, і наша робоча група, звичайно, фахівці готуються, як правильно, технічно все оформити. Ми будемо вас постійно повідомляти, практично щодня. А вчора все смережі написали, що потребуєте громадянської допомоги, і підтримуєте, що порятували допомогу, і ці організації допомогли. Зателефонували за цю допомогу? Абсолютно всі міжнародні організації, так. Безпосередньо моя зустріч була на брифінгу з журналістами Генерального секретаря Ради Європи. ОБСЄ, ЮНІСЕФ, зі всіма абсолютно є чіткі контакти. Тим більше, що я була свій час і відбувала наслідок, я була послом доброї волі ЮНІСЕФ, і я була послом доброї волі ООН, спільним трекетом, тобто боротьба з торгівлею. Тобто в мене особисті свої контакти залишились, які я однозначно активно використовую для того, щоб зараз постояти як волонтер всім подіям на Майдані. Тепер ще раз, ну, тепер вже я на камеру просто до всіх вас звернення. Чи суто людське? Давайте не будемо якимось просто, от ми стоїмо і чекаємо, коли нам щось хтось скаже, що робити. Мені здається, унікальність Майдану в тому, що кожен сам розуміє, що йому робити. Це унікальність Майдану. Друга унікальність Майдану, що в принципі Майдан має залишитись назавжди. Інша справа в якій формі і як це буде виглядати, але Майдан має залишитись назавжди. Все, спасибі. От вам прапор. Всього миру і толерантності. Україна повинна проваджувати. Я сподіваюся, що я ще просто гарно. Я ходила, це додатки вже вам, я ходила до Верху позавчора, коли вони стояли ще, коли перекладу на біля адміністрації президента, я ходила, хлопцям поклала стрічку жовто-блакитну. І хотіла дуже звернутися до військових. Я знаю, що в ваших серцях вже є чіткі бачення ситуації. Ми дуже просимо всіх військових, всіх благородних чоловіків розібратися спокійно в ситуації самим, не слухати, які відбуваються довкола вас накази чи ще щось.
Так, це час заклик до військових. Перше, не слухати накази, а розбиратися самим. Кожен має розбиратися з військовим самим. Серце, будь ласка, серце. Тому що коли я підходила до Беркуту з добрими словами, навіть вибачалася, сказала: хлопці, якщо щось відбулося таке, що вас образило, і ніхто в цьому не винен, я готова вибачитись перед вами. Хоча не знаю за що, але хай це буде так. Мені хотілося багато добрих слів хлопцям сказати. Позаду них ходили люди, які говорили: не слухайте, не слухайте, це провокація. Не слухайте, не слухайте, це провокація. Ходили люди позаду на ряду, намагаючись заглушити мене, мою мову. Я ще раз звернулася до Беркута, сказала: хлопці, в мене зірваний голос, я не буду кричати. Послухайте мене зараз не вухами, а серцем. От тому я зараз чітко звертаюся до мужніх чоловіків, до всіх афганців я звертаюся. До всіх, ми пройшли ці події, ви встані розібралися. До всіх офіцерів запасу, не знаю, всі-всі-всі, військові і всі служби, будь ласка, прийдіть на Майдан, станьте разом з нами. Нам вас дуже не вистачає. Ваша сила, і нам вже нічого не буде загрожувати. Спасибо. Ми почалися, тому що в нас сьогодні день захисту прав людини. Я сьогодні цілу ніч зачекала, що в 48-му році вперше була прийнята декларація прав людини. І тому ми дуже дивуємося, що влада сьогодні намагається поговорити. Це правда. Є ще запитання? Це вже просто технічний. Є запитання? Ні? Я можу йти на сцену. Все. Будь ласка, залишайтеся зі мною на ніч. Вночі буде тепло і спокійно. Прошу.
Thank you.
Yeah.
Давайте я буду звонювати учителям. Давайте. Thank you.
хто прийшов. Зараз нас поставлено на свої зараз оцінки на 15. Коли нас прийшов, хто за яку команду воював, коли ми граємо проти когось чужого для тих людей, і вони зробили переворожку. Thank you.
дивіться, якщо вона все одно пойде, піде таки, так? Так що ми нічого не програємо. Хорошо, давайте, я запитую. Thank you.
мікрофони на камері. А ну, а Сеня, як тут можна управляти? А я не знаю. Як, ну, хтось заходив вам по тімвіверу. Та ні. Це закрили. Це ж звичайно. Юник мені казав, що під'єднати до роздат. А ви ж тут, мабуть, роз'їмо. Дивіться, це наш ноутбук? Не знаю. Мені хтось сьогодні телефонував. І запитував, є в мене там перехідничок. Ви просто завтра, мабуть, додому поїдете. Я хотів запитати, якщо у вас є трансляція, то вона все одно відбувається. Але я сьогодні телефонував. То завтра я можу. Ну, йому потрібен був цей XLR мініджер. У мене є так. Я можу під'єднатися. Я б знати день. Але... Я казав, що мені треба їхати на мозі. Ну... Спасибо.
Thank you.
Вот, ну, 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 вот, ну
Thank you.
це люди. Thank you.
Генеральний там на такого польського місту Thank you.
написал на Фейсбуке, на не Вони працюють не як у житті,
врешті-решті поступали, що прийшли коврі на груді, що вони прийшли грудами людей, вопили і палками, копали громади, що що тільки не там середині борються, чи їх не гукують, я просто того не можу зрозуміти. І ніхто того не може зрозуміти. Друга вимога. Звільнення наших політв'язців, є громадян. Хоча я би сьогодні цих людей, що я ще політв'язків називав, вони швидше є заручниками, хто у вас. Хапають невинні, знаєте що? Вони не там потекають вам розказують. Ми потім з вами будемо торгуватися ними. Це вже не чіпати, що вони сьогодні все можуть, все рештували. І ми маємо все далі, далі, далі. Тих наших патріотів, тих наших разом страйкують, інститують, яких там влада хапає. Ганьба цю владу! Ганьба! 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 Але я хочу, щоб ті хлопці, які зараз пов'язані, культури на голову, і вони мають знати, що вони наші побратими, і ми пліч опліч будемо пояснити, і все зробимо для того, що від нас залежить, і все залежить, щоб їх витягнути пов'язані. Бо вони такі самі, як і ми з вами, і страждають за наших ваших ідей. Правда, товариші? О, і кожен з нас має знати, що ніколи нікого не залишить у житті. Ну і третя вимога. Це вимога підставки того, що абсолютно ніякого антиукраїнського уряду, а цілого товариша. І інші, ті, які там зібралися, відчують кров з українців. Правда, товариші? Європейці нас пропонують. О, тому звісно, перше, ви маєте це знати. Ви ж розумієте, ми не просто так виступаємо отут з великої теми до вас, апелюємо, щоб просто це не говорити. Ми систематизуємо все те, що ми з вами обговорюємо. Отже, я на вам всі перевимо. Ви мене тут чуєте. Це є вимоги для того, щоб ми за вашим зрученням могли тільки з ними говорити. Розумів? Коли ми п'ятницю будемо говорити, ну, а рано всі будемо теж говорити, ми змінюємо. Але після виконання тих вимог, от усі виставили яке питання, виставили питання, заради того те, що почали п'ятницю готелю. І питання, а п'ятницю, що так? Оце нам потрібно і друге, розуміємо, що там влада, яка не просто не здатна була, і звертати асоціацію вільності зрадила в нас, в тому числі своєю брехнею, що півроку вони нас переконували, що вони готуються до війни. А тут пан поїхав в Сочі, знаєте, на 50 грамів, там саме бачили Путіном, і все, на 150 грамів поміняли цю групу. Так не ви? Так поїхав в Сочі. Я вже навіть говорю про те, що той уряд не реагує на тих, які пили студентів, молодих людей, жінок, дітей і професійців. Я говорю про те, що той уряд 3,5 роки включається на Україну. У всіх темах політичному, економічному, соціальному позбавляє нас громадянських прав. Цей уряд не давно заслужився геть. Тому ми ставимо всі вимоги на цьому уряду, що він повинен піти у місцях. Але після того, ми розуміємо, що має відбутися воля перезавантаження цієї влади в державі. А чому? Ми не підписуємо, що сьогодні не вийде просто поміняти обличчя. Що нам з того, як Янукович, наприклад, зараз в державі, що він став по Азару? Так він
цієї бази пролетарів. Яка нам відбує? Тому ми вимагаємо повної вибори і президента, і парламента. От власне в тому є логіка подій, але ці події мають бути концептовими. Перше, це ж знову вирішення тих питань, які можна вирішити, а далі зміна системи влади. Бо держава такої величезної історії сьогодні так існувати не може. Бо нема довіри громади не тільки до президента, нема довіри громади до суду, туди до завтра. Нема довіри громади до міліції, яка нас є, а не захищає. Нема довіри громади до прокуратури, яка мала наглядати за тим всім. Бізнес зруйнований, знищений. Освіта табачником солонізується. Охорона здоров'я поставлена на коліна та гарілиці. Люди не мають відчуття, що завтра буде краще. Маса людей не знає, заради чого дружуватися, дітей робити. Люди не відчувають перспективи в цій державі, бо нема віри владі. А нам треба повернути ту віру, правильно? А для того і потрібно оце перезавантажити. Ви погоджуєтеся з такою логікою подій? І дуже важливо, щоб все було ваше рішення. Далі, сьогодні вони розказали про якісь дружинські. Вони починають нібито ініціювати свою історію. Ну, нібито ідея супер чекетна, прекрасна ідея. Давайте сідати і говорити. Але вибачте, будь ласка. Про що говорити? З ким говорити? Я хочу зразу вам сказати, хто про вас хто не говорив. Ніяких запрошень нам не було, і ми ніякої згоди, ні на які розмови не давали. Це все. І друге, що я хочу вам сказати. Якщо такі навіть запрошення поступлять нам, і якщо нам будуть пропонувати щось, чимось десь участника, я вам кажу, як це буде. Ми прийдемо до вас, отак ставимо перед ваші очі і скажемо. Нам запропонували такі-такі умови, такі-такі пропозиції. Народ, прийдайте прошу. Ви погоджуєтеся з такою логікою? Якщо ви скажете «за» таким умовом, значить «за» таким умовом. Якщо ви скажете «ні», категорично «ні», то можу сказати від себе, і думаю, що наші партнери політичні і удачі політичні, що ви так зробили, що ви так зробили. Ось така логіка зараз наша. Дуже хочу, щоб ви розуміли. Навіть не сумнівайтеся в тому, що ми вас можемо зрадити. Знову таки, дивитись вам в очі, на то, що посвятити до себе. Того ми будемо ніколи. Бо я не раз як вам, ви я раз як вам. Ми будемо один помітля і бажаємо кожного одного і того самого. Жоден марний, цивілізований, європейський, багато справедливості національної держави. От тому ми з вами вийшли на Майдан, і ми з вами назвали, що те, що ми робимо, це не просто революція, як зміна системи влади. Що це революція? Це зміна системи влади. Вона працює та революція. Але в нашому розумінні це треба поміняти не обличчя, не заблички на кабінетах, а цілу систему треба змінити. Але ми з вами, як ці революції назвали? Революції змінно тоді. Чому? Бо протягом останніх 3 років топталися у наших внутрішніх почуттях, у національній гідності, по бажанню жити в успішній, красивій, багатій державі. От тому ми проявили цю гідність, врешті-решті. От тому ми показали, що ми нація, велика нація, українська нація. І маємо пишатися, що це наша земля, Богом дана земля. От Господь надивна прийшла, назвала собі, смотри, які є. Ми приходимо до освіту, ми приїдемо до світліда, ми хочемо загартати його територію. Ми хочемо тут все побудувати, об'єднатися, як ви українці і бачите. А нам залишає. І тому ми маємо і робимо цей конкретний чинок і цей конкретний крок.
Вводите ви. А для того, що треба? Банду геть напад. Дай культурю. Банду! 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 Ось це правильно. Ось це правильно. Ну що, ми будемо стояти, будемо боротися і обов'язково ми переможемо. Це дух, дух України. Сьогодні питають цього світу. І це має чого почало вважати. Народ цілого світу дзвонить і дякує нам за того бідного. Я вже вчора казав, і до двох я ще раз повторю. Випадкове падіння Леніна розповсюдилося, правда? Це є не просто тим, це фактично паралель, як кінця була виновлена Берлінська стіна, правда? І після руйнування тої Берлінської стіни що сталося? Німецька нація, яка була штучно розділена, вона стала писатися не тільки територіально, але й духовно, ось вона жили. Не вважаючи на те, що Україна була постійно тільки в своїй історії, причина різними окупантами, ми, як символ такого подібного, цього будівництвого ідола, цього тирана, маємо розпочати оцей природний процес духовного, національного єднання цієї нації. Я вірю в те, що цей процес ще раз почався. Попогодьтеся з вами. Ми вже є інші. Багато з політичного місця, що є Україна до Вільнюса, є Україна після Вільнюса. Так ось, дай Бог, що вся Україна після Вільнюса була багатою, справедливою, гордою, великою і потужною українською державою. Правда, товариші? Оце саме кожного правильно. Ми обов'язково переможемо. Я вам дякую. Приймемо, боремося і перемагаємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо Олегу Кагнемову. Оце серйозний сьогодні на цей заряд. Такий мороз, а люди посміхаються. Найбільш хороший, прекрасний маяр. Так, от як ви ходили? Чим ви ходили? Чи ви що коментували? Це хокей був чи це що був? Даня! Бо я щось так і не зрозумів. Про що вони коментували? Про що вони коментували? Але я цю говорю не розумію. Розумію. Не маю питання. А це можна? Яка там ситуація? Давайте на театр, давайте на театр.
на цей поїзд позвоніти, на вони красні, але не відкрили. Давай, хлопці, закладно, а ну ну покажи. Знову вкрили, я не надо мою пару. Має волю, має діти, а скільки у нас революція гідності, то українська команда за революцію світового футболу. Ми переможемо, як і нам треба. Так,
Якщо вам треба буде там заночувати, чи прийняти поїсти, Тебе ж є телефон з папіком? Ну все, я, короче, попередив, так що ти не соромся всіх там дзвони. Можеш мені вночі позвонити, як вони там запухають. Тільки бережи себе, не жити, добре, там стрімно. Все, давай.
Просто я как-то уже там, там, где-то, я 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 там, где
Yeah.
Я бойкий. Побіг я, Україні зробити знімати, що там буде. Не розуміло, хто ти, як вони, як ти. Знаєш, як ти був українець, пробую легкі мати, надавав відео. Чому на вулицях можна прохати займатися? Бо переходи за вулицю корабля. О, ото й дуже мухи, я не вірю. Шановні коментатори, дозвольте невеличке оголошення. А тут, шановні коментатори, дозвольте невеличке оголошення. Дивіться, це два дня, що Фріц оголосив за, ну, за те, що народ вгадав, хто перший за нього голос. Фріц нас наступний. Наші славні Закарпаття, ось там, де казани біля стели, приготувало справжній покер. О, це так, це таке, так, це дуже хороша річ, вона дуже поличня. Тому, хто хоче зігрітися трішки, спробувати справжнього покрича, йдіть туди, славне козацтво Закарпаття там приготувало. А о 5-6 годині ранку Івано-Франківське козацтво також готує страву, яку ще тримає в секреті. Але це буде зігріваюче, щось тепле, гарне. По всіх ті, хто о 5-6 будуть тут тримати нашу оборону славну, ті повинні зігрітися гарною стравою. Там як мінімум 1000 порцій буде згоршено стравою. Тобто зараз покрай Закарпатський, а потім вранці 5 години Івано-Франківське козацтво також щось презентує. Слідкуємо далі за тим, окей, що футбол. Я не знаю, что это.
Поскольку у вас есть зубы,